Легкоатлет Олег Дорощук – кандидат від Кропивницького на участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. Нині він тренується у спортшколі Олімпійського резерву номер 2. Каже, знає, що минулої п'ятниці уряд ухвалив рішення заборонити українським спортсменам брати участь у змаганнях, де виступають росіяни та білоруси. Це стосується і відбіркових змагань на Олімпійські ігри. Федерації, які не виконують заборону, позбавлять статусу національних. З одного боку, нам теж хочеться як спортсменам виступати, ми ж до чогось готуємось, але з іншого боку, також виступати з ними в одному секторі, стрибати, ще й на п'ятисталі стояти теж не хочеться, тому таке спірне рішення. Сподіваюсь, такої ситуації не станеться і просто росіяни допустять до Олімпіади. Я здобуду путівку і поїдемо туди без них. Тренер легкоатлета Геннадій Здітовецький підтримує рішення уряду. Змагатися з представниками країни тероризму, то це просто, я так рахую, зовсім неправильно і неможливо. У нас президент Міжнародної федерації легкоатлетики Себастьян Когу, англієць, я, наскільки я знаю, він дуже рішуче настроєний на те, щоб росіяни і білоруси не виступали. Тому я сподіваюся, що Федерація легкоатлетики буде змагатись, проводити змагання і без участі росіян та білорусів. У центрі туризму тренуються кропивницькі скелелази. Вихованець президента обласної федерації альпінізму і скелелазіння Миколи Побережця Ярослав Ткач – один з трьох кандидатів від Кропивницького на участь в Олімпіаді. Зараз він в Польщі. Буквально два дні тому в Тарнові відбувся перший етап Кубка Європи. І він там приймав участь, посів п'яте місце. Микола Побережець не підтримує рішення уряду не брати участь у змаганнях, де виступають росіяни та білоруси. Я вважаю, що ми наказуємо себе цим, і тренерів, і в першу чергу наших спортсменів. Спілкувався з тренерами і спортсменами Кіровоградщини щодо бойкоту змагань за участі росіян та білорусів, розповідає керівник управління молоді та спорту Андрій Щетина. Одні говорять про те, що необхідно бойкотувати, одні кажуть, що потрібно їхати та перемагати, доказувати, що ми сильні, але в тому випадку, якщо росіяни та білоруси будуть під нейтральними прапорами. Якщо брати той факт, що від цього буде страждати та залежати участь наших потенційних претендентів на Олімпійські ігри, то, мені здається, це рішення не досить справедливе. У разі участі російських та білоруських спортсменів у відбіркових до Олімпіади змаганнях та їхнього можливого виступу на іграх у Парижі готові до бойкоту, сказав заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Ціна виступу, ціна втраченої можливої медалі, вона неспівмірна просто з тією ціною, яку щодня сьогодні сплачують і також представники нашої країни, які сьогодні і наші хлопці, і дівчата, які сьогодні на полі бою, які сотнями гинуть, в них теж є свої життєві плани. Ну, все можна зрозуміти, ми всі спортсмени, ми всі розуміємо, що це мрія, що до цього ти йдеш все своє життя. Каже, на сьогодні є дві міжнародні федерації, які дозволили росіянам та білорусам виступати на змаганнях під нейтральними прапорами. Це федерації боксу і фехтування. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.